відставку. Ткаченка у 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 відставку. Ми вчергове зібралися перед Міністерством культури довести позицію і до уряду, і до президента України, що, власне кажучи, міністр Олександр Ткаченко, який вже неодноразово ігнорує цих громадян, які приходять і висловлюють йому свою недовіру. Тому що прем'єр-міністр України мав уже давно підняти питання недовіри Олександру Ткаченку за його діяння, за те, що він не дає людям можливість прийти до природоохоронної зони, забудова. Більше того, це була спортивна база. Тепер ще додалося, він, виявляється, ще купив вже третю будівлю. У мене питання, власне кажучи, де людина, яка має максимум зарплати в 50 тисяч гривень, де вона має можливість на нерухомість у мільйони. Тобто це навіть там не 2, не 3 мільйони. Мова йде про 12, про 32 мільйони. У мене, власне кажучи, виникає дуже сумніви, що людина ці гроші чесно заробила. Сьогодні він війшов в змову зі столарем і ще з одним забудовником Вавриша. І ці люди фактично йому виділяють гроші на те, щоб він, ці мільйони дають можливість, щоб він купував нову нерухомість, щоб він далі жив на розкішну ногу, скажімо так. Більше того, в українській культурі нічого гарного не відбувається. Мало того, що ця людина абсолютно зіпсувала репутацію української культури. Уявляєте, щоб в європейській якійсь країні міністр культури жив у природоохоронній зоні та ще й забороняв людям дійти до водойми, до річки, до озера, неважливо, якої саме. Мені здається, що в нормальній європейській країні така б людина вже була б миттєво звільнена, він сам би подав. Якби тільки виявили цю проблематику, він би вже сам би подав у відставку. А тут у нас мовчить президент, у нас мовчить уряд, в нас мовчить, власне кажучи, сам Олександр Ткаченко. То, будь ласка, вийди до людей, вийди до киян, до громадян України, вийди до тих, хто тебе сьогодні найняв на роботу. Тому що коли люди голосували за Зеленського і його політичну силу, вони давали прямий наказ призначати Олександра Ткаченка на міністерську посаду. Я б хотів би сьогодні дізнатися, чому Олександр Ткаченко хоча б вийшов до виборців, до платників податків, тому що, розумієте, ми ж не тільки виборці, ми платники податків. Кожен день ми платимо податки в державний бюджет. Міністерство культури далеко не прибуткова організація. І в першу чергу вони беруть гроші з державного бюджету. Я б хотів би запитати, чому Олександр Ткаченко сьогодні мовчить? Чому він вже в черговий раз не виходить до мітингувальників, до тих, хто прийшов чітко задати йому питання? Чому він сьогодні розкрадає державні кошти? Чому сьогодні Олександр Ткаченко здійснює забудову в природоохоронній зоні? Чому Олександр Ткаченко бере взагалі оці мільйони? Чому в нього такі корупційні, мафіозні схеми? Чому Олександр Ткаченко не готовий відповідати перед народом? І, власне кажучи, останнє п'яте чому? Чому Олександр Ткаченко до сих пір не в тюрмі? Але це питання вже не до нього, це питання до правоохоронних органів. У нас антикорупційні органи, які начали створені для того, щоб виявляти топ-корупціонерів. У нас міністр топ-корупціонер, всі про це знають, але чомусь антикорупційні органи мовчать. Вони не готові розслідувати злочинну діяльність Олександра Ткаченка. Тому я б хотів би запитати і звернутися до всіх, навіть не тільки антикорупційних, до всіх правоохоронних органів. Шановні, давайте щось робити. Давайте робити так, щоб Олександр Ткаченко сів у в'язницю. Тому що його злочинна мафіозна діяльність врешті-решт має припинитись. Ми вимагаємо відставки нашого міністра культури Олександра Ткаченка, тому що ми бачимо, що це чиновник, який не дотримується свого слова. Ми бачимо, як він за рахунок своїх повноважень, своєї влади, купує собі будинки, купує собі, орендує нові будинки, купує автомобілі, витрачає кошти бюджету, витрачає кошти, які мали би йти на життя простих українців, на життя українського народу, на власні потреби. Ми бачимо, що він не захищає культурні цінності, він же у нас все ж таки міністр культури, тобто він має відстоювати якісь культурні права українців, має захищати культурні цінності. Якщо це загальнодоступна місцевість, саме Труханів острів, то він має і робити, щоб Труханів острів залишався загальнодоступною місцевістю. Але ми бачимо, що він там собі орендував, як він каже, віллу орендував, котедж,
Але я вважаю, що все ж таки швидше за все це його будинок, і він просто це приховує. В його деклараціях це чітко не вказано. Тобто, якщо народ уже каже, а звідки у вас цей будинок, звідки у вас це майно є, то він якось намагається виправдовуватися, але ми бачимо, що якби він дійсно казав правду, то він би зараз просто спокійно вийшов, сказав би так і так. Тобто, ось у мене такий-то дохід. Тому я собі вирішив будиночок купити. І ми бачимо, що навіть того самого Труханового острова йому мало. Він вирішив на Київському морі придбати собі також маєток за близько 12 мільйонів гривень. І якщо порівняти його витрати з його декларацією, то ми бачимо велике неспівпадіння. І виникає питання, звідки в нього ці гроші? Тобто, якого саме роду цей дохід, який він приховує? Тому що, якщо він дохід приховує, то це явно не з його посади, не з державної зарплатні. Це якісь все ж таки темні справи можуть бути. І ми вимагаємо все ж таки, то щоб він просто чесно сказав народу, що взагалі, що він робить, звідки в нього ці гроші, і взагалі, навіщо він знаходиться на посаді міністра культури. Тобто, якщо він не захищає культурне життя України, а все ж таки його просто знищує, тому що він бажає нормальним збагачуватися за рахунок українського народу. Ткаченко, тюрма! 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 Ткаченко, тюрма!